Відродження військово-морських сил України розпочалося з моменту указу президента від 5 квітня 1992 року про невідкладні заходи з будівництва Збройних сил України. Основна частина Національного флоту дислокувалася на території Автономної Республіки Крим. У період з 1996 по 2013 роки українські військові моряки гідно презентували військово-морський прапор під час українських і багатонаціональних навчань «Море-96», «Козацький степ», «Кооператив «Партнер», «Сібриз», «Морський щит». В складі корабельного з'єднання у чергових активаціях Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Black Sea 4» виконання фрегатом «Гетьман Сагайдачний» бойових завдань у складі багатонаціональних сил в рамках антипіратської операції НАТО «Океанський щит» та Європейського Союзу «Аталанта» в Аденській затоці. Четвертого березня 2014 року вийшов указ президента України про передислокацію військових частин військово-морських сил з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя у визначені регіони. Військово-морські сили втратили понад 80% своїх активів і спроможностей. Розпочалася робота щодо відновлення та нарощування боєздатності. Формуються підрозділи морської піхоти, які з вересня 2014 року захищають східні рубежі країни. Вживаються заходи щодо модернізації та будівництва корабельно-катерного складу. Вдосконалюється військово-морське співробітництво з країнами-членами НАТО. Військово-морські сили нищать окупантів на суходолі, у повітрі, на морі.